Ура-ра, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Марію Єфросиніну та Юрія Горбунова. Олег Кензов, Маркус Ріва, українець, Юля Верба та ігри, Остапчук та хвилинка добра. Можете зручніше набирати чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно. Розпочинаємо пліткувати. Ваш тато пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Та від мене з тим Горбуновим. Ця людина припинила особисто для мене своє існування ще у 2021 році. Я писала про те, що якщо ви виборюєте свою правду, ви злі на щось, не треба постійно потребувати тих самих проявів від мене в кожному такому випадку. Бо це для мене, як і для всього нашого суспільства, прямий шлях до тотального психологічного захворювання. А я його вже бачу, торкаюся та відчуваю. У мене є свої емоції, своє життя, хулі пізді арт, обязів, мабуть, обов'язків та відповідальності за мою справу з допомогою жінкам. Є купа справ з моїми дітьми, для яких я вже 1.5 роки і мати, і батько. Є щоденні сльози та страхи за Тимура, з яким стосунки зараз проходять чергове випробування. Чому я вас не цікавлю як людина, а лише як об'єкт, який треба коли вам хочеться, щоб я поводилася так само, як зле вам? Люди, шановні, молю, думайте, а не додумуйте. Нам всім з таким відношенням одне до одного. Заявила та водночас заінтригувала Марія Єфросиніна, адже дивлячись на це сторіс, ми розуміємо, що типу пробігла чорна кішка між сімейством Горбунових та Єфросиніної ще в далекому 2021 році. Але я бачу цю ситуацію дещо інакше. Дивіться, Марійка вичекала певний час. Для того, щоб зрозуміти, буде більше хейту або підтримки Горбунова. І зайняла вигідну їй позицію. Зробила дуже розумний та хитрий крок. Вона не підтримала нікого, аби ні у тих, ні у інших не було жодних запитань до Марії. Тож вона обрала третій шлях. Ой, а я Горбунова і не знала. Адже в цю сторіс вона транслює знову образ «Пожалійте мене, будь ласка, мій чоловік далеко від мене». Безумовно, ми в жодному випадку не будемо списувати заслуг кожної людини, волонтера, ТРО, хлопців та дівчат, які безпосередньо на передовій. Адже кожен громадянин долучений до нашої перемоги. Усі, хто залишаються небайдужими і роблять усе зі свого боку, аби допомогти нашим захисникам та захисницям. Але Марія настільки правильно транслює свій меседж, що вона для своїх дітей, мати і батько, багато підписників кажуть, що в неї чоловік воює. Ні, він не знаходиться на нулі. Дивіться, що я маю на увазі. Я говорю це в ключі того, що Марія настільки гіперболізувала цю історію, і її глядачі та глядачки сприймаються вже за чисту монету. Ми в жодному випадку не списуємо заслуг її там чоловіка чи переживань Марії. Все це складно, коли люди не знаходяться поряд одне біля одного. Цей пост, він не є криком душі. Він є хитрим, продуманим, систематичним кроком по просуванню білої, пухнастої Марії Єфросиніної, яка бореться за жінок, за людей, значить, проти того, що ми там їли одне одного у суспільстві. І знову вона переключає градус уваги з Горбунова на свій ідеальний образ, який вона намагається постійно і завжди продавати суспільству. Але ходити далеко не потрібно, адже в 19-му році я добре пам'ятаю цей пост Єфросиніної в її інстаграмі. Подйом, через несколько днів закінчиться 2019 год. І я поняла, що могу не успіть обозначити одну із історичних дат в моїй телевізійній кар'єрі. Ведь в этом году тому самому подъему, который вы вспоминаете мне до сих пор, исполнилось 20 лет. Летом 99-го года нас с Юрием Горбуновым пригласили
на пробы для утреннего шоу на никому неизвестном, только начавшем вещание канале со странным названием «Новый» и попросили что-то рассказать в камеру. И ровно в тот момент на всем канале выключился свет. Юра сказал: «Это знак, валим отсюда. Настільки теплі обійми, тепла ванна одне для одного». І тут раптом виявляється, що в 21-му році вони не спілкуються, і вже скільки пройшло часу, і немає нічого спільного, і взагалі ця людина викреслена із пам'яті Єфросиніної. Тут два варіанти. Або насправді щось не поділили, мали конфлікт та не спілкуються. Або Марія в черговий раз маніпулює, вигадавши цю історію задля того, щоб і собі урвати певну долю хайпу у вигляді загадки. Ви там додумуйте самі, а ЗМІ з задоволенням це все розхватають на заголовки. Так, відповідно, і сталося. Я це все хилю до того, що просто не потрібно сприймати кожне слово зірки за чисту монету. На превеликий жаль, публічні люди дуже сильно маніпулюють суспільною думкою задля власної користі. Тож, будь ласка, майте на увазі, будьте пильними, а я вам нагадую, що ми пліткова спільнота, ми нічого ніколи не стверджуємо, ми просто розмірковуємо, маємо право на суб'єктивну авторську думку. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в дірект мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми складемо загальний пазл про історію тієї чи іншої зірки. Також ви знайдете в описі під цим відео та в закріплених коментарях номер моєї картки. Якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу пліткову спільноту донатом, буду дуже вдячним. А це прем'єра від Олега Кензова. Ви почули те, що ви почули. Ви побачили те, що ви побачили. І дуже сумно бачити співака, який дуже багато років йшов до своєї слави, в якийсь момент настільки себе загубив саме спочатку, ні, не самого початку, ще до повномасштабного вторгнення, після феноменального успіху композиції «Обстановка по кайфу», Кензов почав втрачати популярність через те, що він почав робити, як усі зірки, випускати знову схожий хіт, але воно ставало все менш-менш популярним. І в якийсь момент взагалі втратилась цікавість аудиторії до діяльності Кензова. Зараз він виглядає наскільки недоречним, наскільки незрозумілим, настільки недолугим, що думаєш, блін, куди ж тебе бляха-муха несе? Тим паче, в тебе є зовнішність, талант, ти круто співаєш. Необхідний пакет талантів, так би мовити, для того, аби стати зіркою, в тебе є. Але або немає команди, або немає ось цієї чуйки розуміння, що таке хіт, і як себе позиціонувати і продавати на ринку праці, ні, не ринок праці, щось мене несе так в офіційно діловий стиль, на ринку шоу-бізнесової української тусовки свою музику. Тому Олег Кензов для мене особисто це тонучий Титанік, який вже не врятуєш нічим. Тож я від себе абсолютно по-дружньому вітати пліткарів та нашої спільноти. Кензов, скажу тобі лише одне: схаменися, зрозумій, хто ти є. Не потрібно загравати шароварщиною, байрактарщиною. Ну це просто такий сюр і дно, яке тебе обесцінює ще більше. Треба зрозуміти, хто ти є і що ти насправді хочеш донести до своєї аудиторії. Шукай вихід із ситуації, адже усе дуже складно і виглядає на даний момент, ніби в тебе немає плану Б, а скоріш за все в тебе його немає. І ти тонеш, май на увазі. У мене є ще певні думки про Кензова. Давайте про це поговоримо в моєму телеграмі. На сьогоднішній день телеграм-канал є невід'ємною частиною нашої спільноти пліткової. Там у нас жваво, гаряче. Наші кошенята постійно додаються до каналу. Він зростає там жваво, цікаво та завжди актуально. З дуже френдлі атмосферою. І до того ж, декілька разів в тиждень я проводжу там голосові чати. Повірте, такі откровення і така атмосфера, я пишаюся тим,
якою є і зростає наша з вами пліткова спільнота. Посилання на мій телеграм знайдете в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Оцініть композицію Олега Кензова від 1 до 10. А це вже латвійський виконавець Маркус Ріва вирішив співати українською. Колишній улюбленець Алана Бадоєва починав свою кар'єру в Україні, випускав декілька хітових композицій. Були й такі часи. А також приймав участь в проєкті «Хачук Міладзе», коли збирали бойсбенд «М-бенд». І весь час він не може себе знайти. Співає багатьма мовами світу, намагається просувати себе то на європейський ринок, то на латвійський, тепер знову на український. І, Маркусе, дякую тобі за підтримку України, за те, що ти, не роздумуючи, з 24 лютого зайняв стійку позицію, але зараз це виглядає трішки недоречним. Так, потрібно популяризувати нашу музику у світі, але я вважаю, що її повинні популяризувати саме українські артисти. Тому що на сьогоднішній день українська сцена для українських виконавців українською мовою. А піар-стратегія з боку Маркуса виглядає як загравання з трендами. Чому ж ти раніше не співав українською? А, тому що всі були типу вихідцями із Совку, і російська мова була загальною для всіх. Виглядає принаймні зараз це так, Маркусе. І ти очікуєш чого? Що глядачі скажуть, блін, який він талановитий, молодчинка. Значить, не будучи українцем, вивчив українську і без акценту заспівав. Не знаю. Я думаю, найкращий вихід із ситуації для того, щоб все ж таки знайти себе і реалізувати, теж зазирнути всередину себе, Маркусе, і зрозуміти, що корисного ти можеш дати своїй аудиторії. Не потрібно загравати з трендами. Знову ж таки, повторюсь, ситуація як з Олегом Кензовим. Просто різниця той українець, а цей латвієць. Тому, Маркусе, звичайно, вибір за тобою, але це не кращий шлях, аби інтегруватися в українське суспільство. На мій погляд. Подивимось, але я не впевнений, що в українському шоу-бізнесі на сьогоднішній день знайдеться місце для іноземного артиста, який співає українською. Виключенням є Чеєв, але Чеєв починав свою будувати кар'єру перед повномасштабним вторгненням в Україну, і він співав тоді вже українською мовою. Ось так. Що ви думаєте з цього приводу? Можливо, я помиляюсь, можливо, я не правий, але принаймні, з професійної точки зору, уся ця ситуація з Маркусом виглядає саме так. Тож хочу з вами поспілкуватися і почитати саме ваші думки. Про нього ми теж з вами поговоримо ще в моєму телеграм-каналі. У мене є декілька думок, адже не усім я можу ділитися на YouTube, тож в телеграмі ви знайдете більше зливів, секретів та актуальних висвітлення, актуальних подій. Що ігор це розводняк, ось вам скрини з моїх виводів якраз цих ігор. Я нікого не заставляю грати. Ну ось дивіться, Юлія Верба, яка прославилась тим, що у воєнний час вихваляється автомобілем за 10 мільйонів гривень, потім придбанням не однієї елітної квартири. А справа ось у чому. Заробляє дівчинка непогано саме на рекламі. Ви самі зрозуміли чого, ви побачили те, що ви побачили, прям повторююсь знову і знову. Тож тут питання власної гігієни, репутації, іміджу, а Верба ніколи не виділялася своїми благородними цілями і рекламувала абсолютно усе підряд. Але чому до неї так активно звертаються рекламодавці, не зовсім зрозуміло, адже трафік приходить від її імені зовсім-зовсім мізерний та мінімальний. Як мені реклама у Верби? І скільки було замовлень? Вартість реклами була 24 тисячі гривень. Юля обирає товар на свій власний розсуд. Вона обрала у нас 7 речей. Скільки прийшло підписників? 500. А скільки було замовлень? Ми спеціально попросили Юлю дати свій промокод зі знижкою, щоб ми могли легше відстежувати замовлення. Барабан на дробь по промокоду було 6 замовлень. Але ми впевнені, що від Верби було більше замовлень, але просто, мабуть, підписники не захотіли використовувати промокод зі знижкою. А ще Юля не показала однорічно собі. Хоча ми були впевнені, що вона зайде дуже сильно її аудиторії і спеціально підготували велику партію футболок до цієї реклами. Тут буде переписка з менеджером Юлії, чому вони вирішили не показувати цю річ. А ви вважаєте, це гарний результат за рекламу або ні?
Тож, я думаю, брендам було б простіше рекламувати себе через таргетовану рекламу, аніж звертатися до тієї ж верби. Моя думка суб'єктивна, маю на це право. Що ви думаєте про Юлю Вербу? Давайте поспілкуємось. Знаю, останнім часом її забагато в наших пліткових випусках, але як є актуальна тема, і ми це обговорюємо. Я проти того, аби блогери рекламували усе підряд, тому що для мене особисто це неповага до власного глядача. Але тяжкі часи, потрібно виживати, звикла дівчинка красиво жити, а якщо покопатися в Google, то ви ще й знайдете цікаву новину, не зовсім новину, інсайт зі скрінами про те, що Юлія Верба має профіль OnlyFans. Якщо це так, то стає відразу зрозумілим, звідки такі дорогі автівки та квартири. Водночас хочу запитати у вас, як ви ставитесь до платформи OnlyFans, яку, до речі, заснував українець Одесит. Хто не в курсі, OnlyFans – це платформа по типу Фейсбука, але виключно з платними підписниками. Вам потрібно проплатити там абонемент, підписку, аби мати доступ до контенту автора. А контент має дорослий характер. Я думаю, ви зрозуміли, про що я кажу. Досить обережний з цими термінами, тому що є таке поняття, як алгоритми, які дуже впливають на монетизацію, а є певні слова, які не потрібно вимовляти вслух на YouTube. Ось тут нам в допомогу, врешті-решт, телеграм-канал. Чому я вас так активно постійно туди запрошую? Тому що там у нас жодної цензури і можемо розважати по повній, як то кажуть. Взагалі, що ви думаєте стосовно ситуації, коли, наприклад, ваш кумир створює профіль OnlyFans? Ви до цього відноситесь нормально чи ні? Я взагалі за легалізацію цієї сфери, тому що це вирішить багато питань саме в цьому напрямку. Ви розумієте, про що я говорю? І не відходячи далеко від гарячих тем, ми зараз з вами поспілкуємося про Остапчука, який веде на своєму YouTube-каналі проєкт «Мекнув, питай». Так, почекайте, я правильно сказав? «Мекнув, питайте». Ну, майже. І в цей раз вони говорили про кекс. Туди Остапчук запросив Корогоцького, Овчаренка, Свічкаренка з «Холостячки», Чернецька. І говорили вони на дорослі теми. Щось жартома, щось серйоз. І я не міг зрозуміти, навіщо це все. Звичайно, кекс є, був і буде. Але наскільки це виглядає недоречно в контексті нинішнього часу, наскільки дебільніший абсолютно гумор примітивний. Хоча чого можна очікувати від примітивного Володі Остапчука? Так, була зовнішність, зараз він змінився не в кращий бік, як на мене. Є талант, він справді класний ведучий, але якщо говорити про якісь інтелектуальні розмови, це взагалі не є козирем для Володимира, тому що виглядає він в цьому дуже недоречно та недолуго. Я вже мовчу про Свічкаренка і інших гостей, які там були. Навіщо туди запросили Корогоцький, я постійно плутаю його прізвище, нічого не можу з цим зробити. Тому, хто дивився шоу «Мекнув, питайте», які у вас враження, але я для себе нічого не почерпав корисного, і десь на 20-й хвилині мені стало настільки нецікаво, настільки, навіть, знаєте, це той випадок, коли роблять вони, а соромно мені. Хочу послухати ваші думки. Можливо, комусь із вас це шоу зайшло і формат дуже сподобався. Давайте обговорювати. А зараз ми з вами подивимось дуже зворушливе відео, коли українські школяри, дітки побачили наших військових, вони заспівали «Червону калину». Дуже приємно бачити таких свідомих дітей, і я щиро вірю,
І я щиро вірю, невдале поєднання слів, але окей, в те, що у нас є майбутнє. Майбутнє світле, майбутнє тієї України, яка буде процвітати. Україна, на яку ми заслуговуємо. Ми кожного дня віддаємо занадто високу ціну, щоб мати можливість продовжувати жити. Я хочу подякувати кожного захисника та захисницю, хто боронить нашу країну, хто кожного дня ризикує своїм життям. Ви герої, ви справжні воїни. Друзі, будь ласка, не забувайте донатити та підтримувати наших військових. Бажано робити це адресно. Допомагати тим хлопцям і дівчатам на передовій, яких ви знаєте особисто. Або це знайомі чи родичі ваших близьких. Тому що, бачите, зараз відбувається повне жахіття, гроші розкрадаються. Багато чого не доходить за призначенням, тож будьте пильними. Я вас дуже попрошу. І на завершення. Пам'ятаєте онука секретаря РНБО Олексія Данілова, Маша Данілова, яка відома співачка, нібито проплатила рекламу на банерах одного з найкращих торговельних центрів України «Гулівер». І на Гулівері вона красувалася зі своїм музичним відео. Потім заявила, що вона нічого не проплачувала, це взагалі бартерна історія. І виходить як? Маші Даніловій можна, а нам не можна? Наші кошенята тепер теж красуються на банерах головного торгівельного центру України. Давайте подивимось. Ось такі вони, наші пліткові кошенята. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що на моєму каналі плітки виходять кожного божого дня. Тож ви завжди під чашечку кави або чаю знайдете, про що можна попліткувати та поласувати пікантні подробиці життя українських зірок. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато-пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.